Росіяни не полишають спроб прорватися до Часового Яру. Місто для них – ключ до дороги на Краматорську агломерацію. Активні бої точаться на підступах до міста. Тиснуть вороги і вище міста. Детальніше про оперативну ситуацію на Бахмутсько-Лиманському напрямку розпитаю Андрія Отчинаша, командира екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Я зараз бачу, що на екрані QR-код, а це означає, що ми робимо збіри. Це збірне обладнання для нічної роботи розвідників бригади Національної гвардії «Рубіж». Можете докладніше трохи парою слів описати, що потрібно? Власне, дякуючи вам, збір ми закрили на прибори нічного бачення, дякуючи кожному телеканалу, хто долучався до наших зборів. Але, на жаль, війна така річ, яка змушує постійно відкривати нові і нові збори. Наразі ми збираємо на, власне, ремонти на автомобілі, як один з найважливіших і найефективніших методів логістичної забезпечення Сил оборони України. Тому, власне, за рахунок того, що на Донбасі надзвичайно погані дороги, і вони постійно знаходяться під обстрілами, звісно, що автомобілі ламаються достатньо швидко. Тому прошу кожного українця долучитися до наших зборів. І дякую кожному за те, що ви долучаєтеся до наших зборів, за те, що ви допомагаєте. І найважливіше – це те, що кожна копійка, кожна гривня, вона дійсно приближує нашу ціль до завершення і допомагає нам виконувати бойові завдання. Звісно, всі подяки вам, захисникам, пане Андрію. Зараз я звернуся до глядачів. Будь ласка, ви зараз бачите QR-код там на екрані. А не нехтуйте. Кожна гривня важлива. Допомагаємо. Нас просто багато, можна небагато переказувати, але хлопцям цього вистачить на машини, на ремонт машин. А, будь ласка, не залишайтеся осторонь. Це наша спільна війна, попри те, що ви зараз можете знаходитися не на фронті. Пане Андрію, яка ситуація на вашому напрямку? Як завжди, перше запитання. Власне, незважаючи на операцію на Курщині, все ж таки ворог достатньо активно намагається штурмувати наші позиції. І він не покидає можливостей і бажань для того, щоб просунутися по території української землі. Звісно, що використовуючи при цьому метод випаленої землі, використовуючи при цьому величезну кількість артилерійських снарядів тощо. Але тим не менше і штурмами зазвичай відділень, максимум взводів, без техніки. Тобто вони намагаються штурмувати піхотою, вони розуміють, що техніка зараз абсолютно нераціональна через те, що це супервелика ціль, відповідно, вона буде знищена достатньо швидко. І вони намагаються пересуватися малими групами, закріплюючись на певних позиціях і просуватися далі. Звісно, що це їм вартує надзвичайно великих витрат, надзвичайно велику кількість 200-ми і 300-ми, що в свою чергу не приносить коефіцієнту корисної дії, який вони хотіли. Але тим не менше потрібно визнати, що ворог рухається і, на жаль, ворог потрошечки на деяких ділянках просувається. І, звісно, що з такою кількістю ворога, з якою він наступає, нам просто потрібна значно більша кількість особового складу, який може тримати оборону. А скажіть, будь ласка, я це запитання вже ставив іншому співрозмовнику. Завжди цікаво. Ну, техніку ви правильно сказали. Ворог зараз використовує або не використовує, або по мінімуму це робить, тому що, так, це ціль для БПЛА. А от проти живої сили, чи ефективні безпілотники? Все ж таки одним безпілотником одного чи двох ворожих солдатів це ну, не марнотратство, вибачте за таке. Я розумію, що російське життя не вартує навіть 500 баксів, який коштує цей коптер. Так. Але тим не менше, в принципі, якихось альтернативних дій і альтернативних рішень наразі немає через те, що артилерійський снаряд, він, в принципі, може бути навіть дорожчий. Тому, відповідно, краще використовувати FPV-коптери. Плюс не забуваємо, що є ще скиди, які, власне, є основним методом наразі знищення противника, знищення піхоти. Тобто скиди дійсно роблять, певно, ну, я думаю, 40% точно 200-ми і 300-ми противника наразі. Через те, що ти можеш підлетіти умовним мавіком до противника, скинути йому 300-грамову балумбу або навіть більшу, до 650 грам. І, повірте, йому ну, зовсім не сподобається те, що прилітає йому на голову. Плюс до того, це достатньо
морально-психологічна травма для бійців, коли вони розуміють, що в них постійно над головою щось літає і постійно хоче їх знищити. Тому їхнє бажання штурмувати, звісно, що зменшується. Ну, а крім того, ви сказали про артилерію, наскільки я пам'ятаю, і протиартилерійських батарей, ну, я не знаю, розвідники, знову ж таки, так, розвідувальні дрони, не лише ж скиди і FPV. Я зараз до глядачів знову звернуся. Будь ласка, ви бачите QR-код, а це означає, що ми ведемо збір. Не залишайтеся осторонь. Хлопцям 4-ї бригади Нацгвардії потрібен ремонт автівок. І на це потрібні гроші. І, до речі, скажу, що зараз щойно оголошено тривогу по всій Україні. Будь ласка, це пов'язано зі зльотом Мігу цього 31. Будь ласка, пройдіть в укриття, не наражайте себе на небезпеку. Дякую вам за це. І не забувайте про збір. Відскануйте QR-код і йдіть в укриття. Пане Андрію, знову до вас. Як, хочу запитати, як змінюється інтенсивність ворожих атак, особливо от протягом останніх днів, якщо розумієте, на що я натякаю? Не можу сказати, що вона сильно змінилася. Ми все ж таки сподіваємося, що з часом вона 100% зменшиться через те, що я вважаю, що на операцію Курщини буде залучена величезна кількість резервів і величезна кількість особового складу. Відповідно, десь вони та 100% мають з'являтися. Ми бачимо, що в Росії не все так чудово з резервами, як вони б того самі хотіли. Звісно, що в десятки разів краще, ніж в нас, але тим не менше не настільки, наскільки вони хотіли, щоб отримувати якісь результати в наступальних діях. Ті результати, які б вони хотіли, тому що в їхніх планах, звісно, що забрати Краматорську конгломерацію, Слов'янськ, Дружківку, Костянтинівку тощо, і зробити це все достатньо швидко. Вони хочуть закрити Донецьку область повністю, але ми бачимо, що в них абсолютно цього не виходить, і вони несуть величезні потужні втрати. А тепер ще й з Курщиною, з розрахунком, їм потрібно ті резерви, які вони дійсно намагалися і хотіли використати на цих напрямках на Донбасі, їм потрібно тепер перекидати туди. Відповідно, звісно, що знову ж таки, морально-психологічний стан, що є найважливішим в війні, він понижується, і вже неодноразово були випадки, коли ворог просто-напросто здавався навіть коптером. Тобто були випадки, коли ворог виходив, побачив коптер, помахав ручкою, каже «Боже, поможі», і здавався бійцям бригади «Рубіж», відповідно залишався живий. Пане Андрію, на жаль, обмежений час. Я вам дуже дякую за ваш час, ще більше за вашу службу, звісно, за цю розмову так само. Це Андрій Очинаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. І ще раз наголошую, будь ласка, ось QR-код, а це значить збір. Не обійдіть вашою увагою. Одна, дві, три гривні, хто скільки може, і цього буває достатньо, щоб з усієї країни набрати хлопцям на ремонт автівок. Пане Андрію, дуже вам дякую, гарного дня і бажаю здоров'я. Побачимося. Дякую. На все добре.